так звані тітушки, яких я вам обіцяв показати, закривають обличчя. Всі практично в одинаковій формі. Деякі закриваються, деякі ні. От така молодь проплачена. Даже деякі в камуфляжах. От заводять їх, поки не зрозуміло куди. От. А кажуть, нема кому воювати в зоні АТО. Роти нахуй не вибачайтесь! Роти на Майдані пожалели, вбивати, сука, будеш! Вертається Масичук з Гашком, з цими аватами. От, заводять. Поліція готується. На камеру знімай, просто на камеру. От їх заводять, зараз ми побачимо. Ще вчора, позавчора підтверджувалася інформація, що тітушок автобусами завозять сюди. Поліція також готується, одіваються броніки. Напевно, ми побачимо зараз, хто ними керує. Не заважайте людям перетинати кордон. Допомога прийшла. Будь ласка, відійдіть, люди зараз сходяться. Я прошу прощення, що не зустріли. Поліція зганяє їх за паркан. Що це за люди? Що це за люди? Всіх з проїжджої часті. Дякую. Давай, заводи. Що це за люди? Ти душня! Сука, ми нас уб'єм, блядь, Антон! Ти душня! Штаб це! Пошли! Пошли, пошли, пошел, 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 пошел! Ти душня! Ти душня! В курсовках, блядь, як батраки, як на Майдані зимою привозили їх, блядь. Герої, сука, а ви їхали, Лідери продажні, телекамер. Зараз жінка перескочила через забор і... Для чого ви сюди приїхали? Для чого, поясніть? 1000 гривень вам дали? Ви що, дуже багаті? Подивися на тебе! Ти їдеш, живеш? А ти приїхав за що? Я бачу, є тут неповнолітні. Неповнолітніх багато? Для чого ви сюди приїхали? Сідайте, їдьте додому! Для віщо? Для чого то все? То ви покажіть, люди добрі. Хлопці, скажіть, а звідки ви приїхали? Ви місцеві? Скажіть, ви місцеві чи звідки приїхали? Може хтось прокоментувати? Ти з камерою, я мене не приймуть. Не хочу.
скажіть, будь ласка, ви місцеві чи звідкись приїхали? Ви бачите, зараз на цих кадрах ви бачите, скільки людей загнали відбійник. Тітушок. Поліція оцепляє. Ось ви бачите, поліція і тітушок. Вони налякані маленькими групами, пробують тікати деякі, а деякі стоять. Як ви бачите, в них одинакові куртки практично у всіх камуфльовані. Отак, така зараз тут відбувається ситуація. Люди з камерами не підходять, правда, до них, стоять за відбійником і не зачіпають цих хлопців, але вони, я бачу по деяким лицям, що налякані. І також було помічено багато малолітніх. Саме малолітні. Поліції стає все більше. Декілька. Декілька рубежів стоїть поліції. Ви бачите, вон люди вказують, що деякі з них от, намагаються втікти. Зараз ви чуєте зі сцени, яка була збудована в лагері підтримки Михайла Саакашвілі, гучномовець, люди звертаються до так званих тітушок. Слідкуйте за нашими репортажами. Це чоловік чорних кліски дає вказівки поліції. Поліція виконує якісь маневри. Є також і налаштовані радикальні хлопці проти також є інформація, їдуть автобуси в підтримку людей, які Thank you.
Поліція робить нормальну свою роботу. Їх привезли, тобто їх обороняє, блядь. Нормально діляться. Підуки авакуці. Тут жити сюди. Тільки крові ця проляла, тут мало вам, блядь. Розверніться зі мною. Отак будь ліпо. Дивіться, щоб ніхто камні не кидав. Я ж не бутилки, камні. Ви бачите, що нам дали. Нагнали, як баранів кашеру. Фургон заплатили. На маленьку заполучили. Зразу локалізувала можливий контакт. Трішки назад, будь ласка, назад. Відійдіть, будь ласка. Я вважаю дії поліції правильні, адекватні. Щоб уникнути конфлікту, сутичок, поліція практично, я ще раз кажу, локалізувала даний конфлікт. Поліція, здорово! За Україну! Здорово! Це виявилося, не було не вибухи. А є ще якась інформація, ще можливі якісь, тобто де ще? Не було, я думаю, ви знаєте, це зразу на спечу на кожну. Дайте, будь ласка, обіцянку офіцера, щоб ви розберетеся, що це за люди. Я не даю обіцянку офіцера, щоб ви розберетеся. Дякую. Тобто ви будете, я так розумію, намагатися відтісняти одні табори від інших, щоб... Однозначно. Нам не відносимося від одного табору і до другого. Завдання поліції, це щоб був перепорядок. І ніхто не постраждав. Ходимо назад, ходимо назад. Поліція прокоментувала свої дії. Я хотів вам... Ви можете при нас так перевірити хоч кількох чоловік і з'ясувати, чи вони... З яких вони регіонів, так. Хоч ми побачили, зараз би записали їх, хто вони такі, звідки вони є. Хоч одного. Ну запитайтеся їх. Запитайтеся, звідки вони. Якщо вони звідки області, нехай кажуть, що ми звідки. Це ж прикордонна зона, ви можете перевірити документи. От такі є, навіть симпатичні поліцейські. Дівчата працюють, пресу людей відтісняють, роблять периметр. Я вважаю, це правильно. Щоб... Поліція ніби працює професійно, але куди далі? Ми не знаємо ще, чи вона від нас захищає їх, чи нас від них. Така ситуація. Будь ласка, назад, підходь. На даний час це поліція потихеньку відтісняє на дорогу. Будь ласка, підходь. Ліс забереш. Та й підійде. Ентропій, він піде до вас. Давай, йде. Він піде. Дякую. Бажайте, отака ситуація. Вважаю дії поліції
правин даних тітушки взяти в півколо, прижати до паркану. Я понял. Поки що все. Так, ходіть, пожалуйста.